Замість санітарної обрізки залишили двометрові пеньки на місці дерев у кількох дитсадках. Про це у своєму фейсбуці розповіла екозахисниця Надія Паливода. За її словами, обрізка відбувалась порушенням спеціально розроблених правил. Наша громадська організація, яка займається збереженням зелених насаджень, поскаржилося дуже багато мешканців усього міста про те, що в дитсадочках дерева спилюють до такого майже пенька двохметрового. І ми, я подавала скарги в контролюючі органи, в спеціалізовану інспекцію, в екологічну інспекцію. За даними активістки, обрізку здійснив чоловік Віктор Романов, якого до роботи залучило управління освіти Кропивницького. Він погодився безкоштовно обрізати сухостій та вивезти гілля з території дитсадків. У мене є фото підтвердження цього, де величезні гілляки просто без будь-якої техніки безпеки спилювались. На даний момент, ця особа, вона продавала дрова. Через Viber ми всі бачили ці оголошення, там продам дрова метровки. Тобто, взагалі-то на території державних закладів не дозволяється нічого спилювати на дрова. Нам вдалося зв'язатися з виконавцем робіт, аби дізнатись його позицію щодо ситуації. Чому я не можу запропонувати свої послуги, свої навики, да, благодійно, безкоштовно на розвиток цієї там школи чи взагалі всіх навчальних закладів міста Кропивницького? Запропонував, дивіться, ось у вас така негайна потреба, можна мені цю роботу виконати. Чи приймете мою роботу як благодійну? В освіті немає лишніх коштів на ці роботи. Чоловік говорить, що під час обрізки керувався правилами обробки дерев. У мене є бумаги, де чітко зазначено, яке дерево, яка сорт, яка порода, як треба його обслуговувати. Однак роботи були виконані неправильно, говорить Надія Паливода, яка оглянула дерева. Жінка запевняє, після такої обробки дерева не виживуть. Серед зіпсованих рослин є молоді липи та клени. Саме дерево, яке було спилено так майже до такого пенька, воно ж вже загине, розумієте? Це прописано в законодавстві, що спилювати в дерева більше як, наприклад, 50% крони заборонено взагалі-то законом, тому що воно неминуче буде всихати, там будуть утворюватися дупла. Прокоментувати ситуацію очільниця управління освіти Лариса Костенко відмовилась. Тим часом на фейсбук-сторінці Кропивницької міської ради зазначено, що була виконана саме санітарна обрізка. Зробили її через небезпеку, яку сухі гілки несли для вихованців. Тож ми запитали у експертів спецінспекції, чи дійсно обрізка виконана правильно. Для того, щоб спиляти дерево, потрібно, щоб той, хто заявник, звернувся в відділ екології, в головне управління житлово-комунального господарства, де створюється комісія, виїжджає на місто і дивляться на це дерево. Через те, що адміністрації дитсадків, які є балансоутримувачами території, де знаходяться дерева, не звертались до екологів, на них мають накласти адмінвідповідальність. Проте лише у випадку наявності скарги з боку містян. Нині з трьох дитсадків, де було неправильно обрізано дерева, скарга надійшла лише на обробку одного стовбура. Тобто штраф загрожує лише одному закладу і лише за одну рослину. Адмінпротокол, це в основному фізичні особи, значить це від 840 до 1700 штраф. Але чи платитиме адміністрація одного з садків штраф хоча б за одне дерево, невідомо. Адже скаргу ще має перевірити спеціальна комісія, яка і вирішить, чи було порушення. Марія Матюнькіна, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІПІН.